хотів би привітати країну під вашим керівництвом, що ви запустили LNG-термінал у Свиноусті буквально декілька тому і прийшов перший вантаж газу з Катару. Це суттєво підвищує енергетичну незалежність Польщі, але це може суттєво підвищити енергетичну незалежність України. У нас, пане президент, є спільний проєкт – це будівництво інтерконектора між Україною і Польщею. Якщо ми цей інтерконектор збудуємо, ви будете завозити дуже багато газу. Ми будемо дуже багато газу цього купувати, це до 8 мільярдів кубічних метрів газу. І разом ми будемо більш прибуткові і більш енергетично незалежні. Також у нас є ще один енергетичний проект – це постачання електричної енергії до Польщі з української Хмельницької атомної електростанції. І тому наші державні компанії ПСЄ СА і наша українська компанія могли би далі продовжити переговори по будівництву цієї схеми постачання. І наостанок ми дійсно цінуємо і вітаємо рішення щодо надання свопу для Національного банку України в розмірі 1 мільярд. І ми дякуємо вашому уряду за допомогу Україні в розмірі 100 мільйонів. Це ті кошти, які будуть освоюватися польськими компаніями і українськими для розбудови українсько-польського кордону, для будівництва доріг і для того, щоб Україна так і насправді стала європейською державою. Бо європейська держава починається з нашого спільного кордону. Ми є не просто сусіди, ми є дуже близькі друзі.